цифровізація впевнено крокує вперед. У застосунку «Дія» від недавна можна одружитися. Про те, як працює нова функція, нам розповість заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри Валерія Ткач. Я зустріну. Доброго ранку. Добрий ранок. Проходьте, будь ласка. Доброго ранку. Добрий ранок. Раді вас бачити. Ласкаво просимо. Така цікава тема. Одразу до питання, для кого актуальна ця послуга одружитися в Дії та і хто може нею скористатися? Для кого? Ну, по-перше, для пар, які вимушені через війну, не можуть перебувати разом. Ми говоримо і про військових, і ті пари, які розділилися, хтось в Україні, хтось за кордоном. Ну і, звісно, для тих, хто, такі як я, обожнює цифрові рішення. І полюбляють щось таке цікаве, нестандартне. Так. І тому наскільки ви любите цифрові рішення? Чи, можливо, ви вже встигли спробувати цифровізацію Дії? Саме так. Я не могла цього не зробити. І якраз так співпало, що ми з чоловіком одружилися онлайн в Дії. 7 вересня. Вітаємо. Дякую, дякую. Тому ми якраз прийняли участь в бета-тестуванні цієї послуги. І зрозуміли, так, як воно... Трішечки тепер особистого. Все йшло до весілля? Чи от ви знали, що зараз мають прийняти? Це вже буде інша програма зараз. Кажеш, ні, так, значить, коханий, я хочу зробити тобі пропозицію, ми маємо протестити одруження в Дії. Як це було? Насправді, ми планували це вже давно, ми давно разом, у нас двоє маленьких дітей, але там офіційного там одруження в нас не було, і ми вирішили зробити таке невеличке свято для себе, враховуючи такі важкі часи, що ти там не знаєш, да, що буде завтра. А і тому ми спланували це на вересень, але якраз мої колеги роблять таку послугу, і я кажу: ну давай, це ж буде прикольно спробувати. І ми спробували, і дуже задоволені. Все дуже швидко, 10 хвилин. Державний реєстратор, тебе одружує. Ми поставили такі дві стійки з телефонами, бо все ж через телефон, все ширили на екран, тобто гості бачили, як це все відбувається. Ж економія на гості, ти розумієш? До речі, гості теж сидять себе вдома, дивляться, так? Ні, не вдома. До трансляції не можна під'єднатися. Не можна? Тобто, так, на трансляції є три учасника. Це наречений, наречена і державний реєстратор. Угу. Гості можуть лише, якщо вони десь поряд з вами, і ви можете їм потрапити просто теж в кадр. А реєстратор взагалі в неї як графік, та тобто це треба бронювати. Так. Вона так само на робочому місці, там з 9 до 8 Давайте вечора. Трохи розкажу про сам чи процес. Як це відбувається? Тобто для того, щоб одружитися онлайн в Дії, необхідно, по-перше, оновити застосунок до останньої версії. Так. Це важливо. І потім обрати послугу шлюб онлайн, і ви подаєте заяву. Або наречений, або наречена може подати запит. Тут вже як пари домовляються. Але важливо, хто подає запит, той і оплачує. Це... Тоді наречений. Це теж важливо. Так. А які ще документи потрібні? Документи, по суті, не потрібні, тому що все ми отримуємо з державних реєстрів. Угу. Є декілька моментів. По-перше, вам має бути 18 років. Важливо. Ви маєте мати в Дії або ID-карту, або біометричний паспорт. І не перебувати в шлюбах. І в розшуку. І в розшук – це таке, справа третя. І тоді ми перевіряємо цю всю інформацію в реєстрах, подають заяву на шлюб, бронюють дату, бронюють час. І вже в той час і в дату, яку обрали молодята, вони підключаються до відеоконференції і їх одружує державний реєстратор. А як присилають? Як так, це? Вас запрошено на весілля. Ви отримуєте повідомлення в мобільному застосунку про те, що необхідно підключити до відеоконференції, заходите, підключаєтеся, і вас зустрічає вже там державна реєстратор. Це типу ведеш програму, працюєш, ой, вибачте, нагадування, треба одружитися зараз. Вийшов. А якщо зв'язку немає, чи щось погане зв'язку? Ну, якщо зв'язку немає, це ми передбачаємо такі нюанси, але молодятам заздалегідь повідомляємо про те, що у вас має бути стабільний інтернет, і вони підключаються. В нас не було ще жодного випадку, коли інтернет завадив коханню і реєстрацію шлюбу. Ну, дівчат, мені здається, от
100% був гарний інтернет. 100% під вишкою. Якщо є проблеми з інтернетом, то у хлопців, так. А прізвище теж можна змінити в Дії? Так, ви на етапі подання заяви ви обираєте, чи буде змінюватися прізвище. Мало того, ви можете змінити прізвище не тільки жінки, але й чоловіка. Це також доступно. Угу. І все, і потім ви обираєте про свідоцтво паперове, хочу розказати, для тих, хто одружується онлайн, протягом доби свідоцтво про реєстрацію шлюбу вже підтягнеться в мобільному застосунку Дія. Так. Але для тих, хто хоче мати паперове посвідчення, це також опція доступна. Ви обираєте доставкою, і доставка привезе вам або на адресу, або на відділення Укрпошти, і ви його зможете нам, не знаю, повісити в рамочку. Кому як? Ну, наскільки взагалі популярною стала ця опція, та? Я знаю, що застосунок вже місяць, та? Він доступний, ну, сама ця функція. Що, так, десь ми 9 вересня ми запустили вже для всіх українців, але до цього було б... тільки для вас? Ні, було б те тестування, яке було ще влітку. І тоді пари, які записувались на БТ-тестування, вони мали можливість першими таку опцію отримати. Популярна послуга, вона достатньо таки популярна, тому що в нас бронюють слоти навіть на наступний рік вже. І тому всі, хто хочуть, ми кажемо, звісно, подавайте заяви, бронюйте свої дати, бо з датами, ну, хтось там хоче в суботу, неділю, або якийсь там визначений для них день, так, тому так. Це робити треба заздалегідь. Але в свою чергу ми створили для цієї послуги цифровий ДРАЦ спільно з Міністерством юстиції. Якраз ці державні реєстратори, вони працюють для онлайн одруження, для онлайн послуг, і ми розширюємо штат для того, щоб ще більше було вільних слотів для наречених наших. Продовжуйте. Також у нас є доступна функція пропозиції онлайн, тобто до шлюбу. Ти можеш онлайн ще надати пропозицію одружитися зі мною. І, до речі, з цією послугою скористались вже 1 100 000 людей. Пропозиції? Так, а надали... спочатку квіти онлайн, ну, цукерки онлайн. Насправді. Все онлайн. Насправді, я розумію, що це така вимушена міра через, ну, на жаль, через умови, в яких ми всі живемо, так. І дуже багато закоханих, вони зараз нарізно. І це, бодай, якось, як кажу, мене аж мурашки шкіри, бодай, якось налагоджує оцей зв'язок, і ти розумієш, коли, як не зараз. Взагалі, от, чи є статистика, скільки зараз одружуються людей? Загалом. Так, загалом. І скільки вже одружилися через застосунок Дія? Одружилися вже 385 пар. От за цей місяць? Через Дію? Так, плюс БТ-тестування, а заяв подали 4200. 4000 вже хочуть одружитися. Так. Це ж скільки дітей народиться потім. Все одно, це 8000 людей вже готові спробувати ось онлайн, цю опцію. Так. А мені ще цікаво емоційний спектр. От ви ж пройшли цю процедуру одруження. Взагалі, зазвичай, під час весільної церемонії, ну, є така сльоза бринить, ком до горла підступає. Чи в електронному форматі, чи це реально? Взагалі, електронний формат не заважає цьому, тому що все одно в тебе піднесений настрій. Так? Якщо це ти робиш навіть вдома, так? Якщо ти кохаєш людину, то в тебе все одно це емоції, вони тебе наповнюють. І це дуже мило, коли навіть ти запросиш там, близьких в колі там, сімейному, ти хочеш це зробити. То це, звісно, так, такий дуже такий ніжний момент. І державний реєстратор, який онлайн, це цьому зовсім не заважає. Тобто настільки все чітко, гармонійно, нема, знаєте, зайвих якихось нюансів. І тим паче все по-сучасному. Тому що багато людей, наскільки я знаю, там, їм вже не подобаються ці всі там, караваї, рушники, жіночка з зачіскою, да, як кажуть. І тому молодь і навіть там, дорослі люди взяв хочеться все ж таки більш там сучасно, енергійно, не витрачаючи часу. І ми, до речі, в нас це зайняло 10 хвилин. Клас. В будь-якому разі, я отак сижу, думаю, що народження круто. Сім'ї зараз в умовах війни – це такий крок і нагадування про те, що життя триває, і така віра у найсвітліше, в ці найтемніші часи, які ми проживаємо. І кохання зараз – це, от я слухала вас і думаю, це не про легковажну романтику чи красиві жести, це про вибір, так
такий дуже свідомий вибір бути разом попри страх і непевність. У мене таке враження, що ти зараз свадьбу ведеш. Насправді, я дійсно захоплююсь людьми, які зараз в умовах війни наважуються на весілля і на народження родини. Тому ви великі молодці, що ви... як прогресуєте в цьому питанні, навпаки, даєте можливість робити цей крок навіть в умовах, коли люди нарізно, коли людей розлучила війна і коли люди хочуть бути разом попри все і всупереч всім обставинам. Дякую вам. Дякую вам. Так, у студії «Ранку вдома» була заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри Валерія Ткач.